Під вартою без права внесення застави. Таке рішення ухвалив Бабушкінський райсуд Дніпра жінці, яку підозрюють у нападі на військовослужбовця. Про це повідомила начальник відділу комунікації управління Нацполіції Дніпропетровської області Ганна Старчевська. Нагадаю, восени 2016-го під час антракту в оперному театрі жителька Дніпра вдарила молотком по голові бійця батальйону «Дніпро-1». Тоді її затримали за звинуваченням у завданні легких тілесних ушкоджень та відпустили під домашній арешт. Звідти підозрювана втекла. У червні 2017-го жінку оголосили в розшук. Вчора її затримали у власній оселі.